Еук gm 510 b миша для правих рук, яку можна придбати в міліагозині тоба. Цей товар пропонує безперервне перетворення вашого руху в ігрові дії. Оптичний сенсор pmw 3389 володіє високотехнологічними характеристиками, забезпечуючи швидкість до 400 iPS, прискорення 50 g та роздільну здатність 16000 тисяч Крім того, він просто налаштовується під час гри завдяки вбудованому перемикачу. Унікальний дизайн миші AOC GM510бі характеризується сотоподібними отворами на корпусі. Така конструкція не тільки забезпечує стильний вигляд, але й дозволяє полегшити її вагу, що є дуже важливим для швидкісних ігор. Програмне забезпечення Euke дозволяє зручно налаштувати функції всіх шести кнопок миші, а також синхронізувати підсвітку Light FX Sync RGB. Надійні перемикачі кайл забезпечують довговічність миші AOC GM510B, вона без проблем витримує 80 мільйонів натискань. Крім того, миша оснащена тканинним кабелем з позолоченим роз'ємом USB, що додає зручності і надійності використанню товару. Якщо ви шукаєте мишу, яка забезпечить вам комфорт, швидкість і стилізований вигляд, то Auk gm 510B буде ідеальним вибором. Ви можете купити цей товар в міліампер година Зенітоба, довіряючи якості товару і професіоналізму продавців.